Дзьодонский и Казуасаич. Дзьодонский.
Kapıcı ikazı o sahibi. Hacı ben. Yeah!
Вот, це не буде мене. Є! Це ваш розвиток. Бачите, ви навіть не знаєте, власне, де той блок формації. Це проблема. Ваша айкідо формальна. Є! Дуже важко сказати. Але
тихон доза повинна впливати на тихон вас. Отже, ваші тенкани, вони повинні бути 95 градусів, вони можуть бути більше, тому що вони повинні бути динамічні. Для того він і є тенкан. Але менше вони не повинні бути. Для того тенкан і є. От. Дуже прошу звернути на це увагу. Тантодорі, тюданський і казіосаєні. Тантодорі, тюданський і казіосаєні. А чому? Thank you.
читай увагу. Рів Тимочій Сіхонагі ні. Рів Тимочій Сіхонагі ні. Хаджіме. Цього не робили.
Аллаха, шомануши никадзу асайени. Шомануши никадзу асайени. Хаджиме. Yeah.